Ця прибудинкова територія – задній двір будинку вулиці Гвардійської в Ужгороді. Тут кілька років поспіль мешкають коти без хатьки. Тутешні їх підгодовують, лікують. І саме тут волонтери днями знайшли замордованих кошенят. Тут було кошеня мертве, я його відразу забрала, поставила на доски, щоб цей дівчина, інше кошеня забрала в базу до ветеринара. Про те, що діти познущалися над тваринами, волонтерам повідомила жителька будинку. Вона побачила приголомшливу картину, як малолітні душили кошеня. Поки жінка спустилася, було пізно. Одне померло. Жінка викликала зоозахисників. Ці були вражені від побаченого. В нього були численні переломи лапок, виколоті очі. То ужасно. Це кошеня, що було мертве, я його оглядала. Переломи всього, чого лише можна було, в очах квіти позабивані, жах. З поламаними ребрами, лапами відвезли до ветлікарні інше кошеня. Та оговтатися тварина так і не змогла. Через два дні в лікарні хвостате померло. Найстрашніше те, що в злочині підозрюють двох маленьких дівчаток та хлопчика. Ми намагалися поспілкуватися з їхніми батьками, та вдома нікого не було. Мешканці будинку шоковані від того, що трапилося. І не всі вірять у те, що діти могли таке вчинити. Це ненормально. Ці діти таке не можуть зробити. Бо я їх так знаю, то я знаю, що ці діти дуже воспитані, дуже такі, і ці діти не можуть таке зробити. Була поліція, були кошенята, були діти, яких батьки не виховують. Да. А випустили. Одні кошенята на 4 ногах, а другі на 2. Тим часом справою вже займаються поліцейські. Зараз нам вже відомо про 2 дітей віком 6 та 8 років. Ми вже встановили їхніх батьків, поспілкувалися з ними. Також відкрито кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України. І вже в рамках цього провадження поліцейські встановлюватимуть всі обставини. Також з цією родиною працюватимуть ювенальні поліцейські для того, щоб з'ясувати, що стало причиною такої поведінки малолітніх і для того, щоб, звичайно, не допустити таких випадків у майбутньому. Волонтери сподіваються, що винні будуть покарані. Тим часом шукають дім іншим 3 кошенятам, які мешкали у дворі на Гвардійській і чудом не стали жертвами дитячої жорстокості.